У партії комуністів завжди, партія комуністів ратувала за європейську модернізацію. Навіть в ті времена, коли її обвиняли в чисто одній направленості меседжа. Ми можемо аналізувати всі меседжі руководства партії. Второй вопрос. Не секрет, що Владимир Николаевич сам в телевізійних передачах признавав, що внутрі партії нет єдиного мнение по поводу интеграционного вектора, я имею в виду с точки зрения внешнего вектора. Угу.